У форматі телевізійного шоу вперше пройде Кубок України з фріфайту. У бою зійдуться 6 команд з різних областей України. 30 найтитулованіших бійців покажуть, що таке справжнє бойове мистецтво. Проект обіцяє бути видовищним та готує багато сюрпризів. Чим дивуватимуть глядачів, знає Анастасія Старовойт. Дуель поглядів. Поки що це єдине, в чому можуть позмагатися спортсмени. Перед початком турніру – процедура зважування, привітання і жеребкування. Учасники змагань нарешті дізналися, хто стане їхнім суперником у бою. Почуваються впевнено і налаштовані на перемогу. Як показує досвід, найважливіше в бою – це характер і ще раз характер. Суперника наблюдав, знаю, ну, з ним не зустрічався. Ну, покажемо хороший бой. Буде видно, хто виграє. За першість Кубку України з фріфайту змагатиметься команда із Дніпропетровської, Івано-Франківської, Сумської, Київської, Вінницької та Тернопільської областей. Цього року він виходить на новий рівень і пройде у форматі телевізійного шоу. Цим ми хочемо засвідчити, що насправді суспільне телебачення таки має в Україні великі перспективи. Ми маємо, попри всі розмови, достатньо амбіцій, достатньо можливостей і достатньо талантів для того, щоб реалізовувати проекти. Будемо транслювати такий вид спорту, такі змагання. Це має засвідчити амбіцію суспільного телебачення. Насправді по-бійцівськи позмагатися на телевізійному ринку за гідне місце. Засновник фріфайту Андрій Старовойт розповідає, над створенням такого формату довелося чимало працювати. Він переконаний, бойове мистецтво знайде свого глядача і вийде на зовсім інший рівень. Це все буде відбуватись вперше, тому що і правила були змінені саме під це, щоб люди йшли саме шляхом бойового мистецтва, щоб люди йшли шляхом поваги один до одного, щоб люди в кінцевому варіанті йшли до любові. Будуть дивитись і професіонали, будуть дивитись і люди, які взагалі з цим не знайомі. І кожен для себе щось побачить. Побачити видовищні бої зможе вся країна. А вже 30 березня, після командних поєдинків групового етапу, Кубок з фріфайту назве свого чемпіона. Анастасія Старовойт, Іван Єрмаков. Новини, телеканал «Інтер».